Презентація нових композицій від южнинських музикантів. Під час концерту до Дня Конституції України на ганку Палацу культури були представлені танцювальні, циркові та вокальні номери. Виступали соло, дуети, колективи. 28 червня виконавці і виконавиці презентували патріотичний контент. Більшість матеріалу – це свіжі напрацювання. Дике моє піснева мисля, шалена, шалена, хтось на заході жертву приніс богам, напевно, в моє серці бурі рози, рокотання, ридання, бандур, моє піснева мисля, акордів, дуй, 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 в моєм серці бурі рози, рокотання, ридання, бандур, моє піснева мисля, акордів, дуй, дуй, дуй. Я обрала ті самі пісні, які, на мою думку, були дуже потужним меседжем. Для мене було важливо передати цю нашу любов сюди, України, через пісні. Мені дуже сподобалось. Публіка тепла, публіці, на жаль, в наш час зараз не вистачає концертів. Ми розуміємо, чому. Тому що важкий час, але коли відбуваються такі заходи, люди дуже наповнені, люди підтримують, люди відгукуються, тому що це всіх дуже-дуже трішки підтримує, бо в наш час, якщо просто так скласти руки, сісти і нічого не робити, можна впасти в депресію і все. Тому, звичайно, такі заходи потрібно проводити, такі заходи мають бути. Вони дійсно на часі, не дивлячись ні на що. Тим паче, коли ми просуваємо все ж таки якусь патріотичність і проявляємо свою любов до нашої країни. Косив батько, косив я, та ви косили соло. Так як це патріотичне свято, ми вирішили трошки змінити наш такий стиль музичний і вирішили взяти якусь народну пісню. Але ми не хотіли просто народну, тому що тут в Палаці культури дуже багато народних колективів, і ця ниша, вона якби, ну, така вже повна. Тому прийшла така ідея нам в голову, що треба зробити якусь сучасну обробку, сучасне аранжирування старої якоїсь народної пісні. Ось так ми і обрали цю пісню «Гриця». Вона досить така драйвова, весела. Публіка була взагалі дуже класно. Мені дуже сподобалось те, що вік був абсолютно різний. Тобто прийшли діти, молодь і старші люди. І вони всі однаково кайфували, отримували задоволення, танцювали. І, ну, це, звісно, дуже приємно бачити якусь таку віддачу від людей. До Дня Конституції в громаді провели фестиваль патріотичної пісні під назвою «Україна у мене в ДНК». Композиції учасників і учасниць були презентовані під час заходу. За участь музикантам і музиканткам вручили грамоти та прапори. Яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко. Важка це пісня? Ну, як для сьогоднішнього концерту, це так. А чому? Тому що це День Конституції України і це відповідальність. Що це за пісня саме? От вона? «Ой, на горі теж ці знуться», це про двох козаків. Концерт до Дня Конституції через тривогу розпочався на годину пізніше, ніж планувалося. Як розповіли нам артисти і організатори, хвилювалися, щоб ворог не зірвав плани, адже нову програму готували тривалий час. В такі скрутні часи в нас зараз немає особливо можливості якісь супермасштабні акції проводити, але все ж одно хочеться якусь таку родзиночку. Да? От ми наприкінці використовували оці кольорові димові шашки з димом і от розпочали теж танець. Він такий ще, ну, новий, свіжий, з прапорами. Там дівчата виходили перед гімном України.
України. Тобто, ну, намагаємось завжди чимось потішити наших глядачів і самим отримати від цього задоволення також. Подивитися концерт до Дня Конституції України повністю ви можете у програмі «Про тиждень».